Радіо UA Chicago. Але маємо також і оновлену інформацію з півдня України. Там російські війська переміщують колони військової техніки через тимчасово окупований Сімферополь в Криму. Про це повідомив рух АТЕШ. Після початку контрнаступу Сил оборони України техніки через Крим перекидається дедалі більше. Її критично не вистачає, тому що знищується вона швидше, ніж встигають відновлювати. Крім того, вона все частіше ламається у пунктах постійної дислокації. Хто ж до цього причетний? Ми активно готуємось до деокупації півострова і вживатимемо всіх необхідних заходів, йдеться в повідомленні. Радіо UA Chicago.